В Україні троє з чотирьох людей, інфікованих ВІЛ, у віці від 14 до 25 років – дівчата. Я Віра Варига. У 25 років була ВІЛ-інфікована. Сьогодні допомагаю жінкам, які живуть з ВІЛ, у тому числі, які постраждали від сексуального насильства. Мене часто запитують, як пов'язаний ВІЛ і насильство. ВІЛ передається статевим шляхом, а сексуальне насильство значно підвищує ризики передачі ВІЛ. Як запобігти зараженню ВІЛ, якщо ти стала жертвою сексуального насильства? Не зволікай. У тебе є 72 години. Крок перший. Звернись за допомогою. Зателефонуй на загальнонаціональну гарячу лінію з питань ВІЛ-СНІД, щоб дізнатися, де можна пройти тест на ВІЛ. Крок другий. Пройди тест на ВІЛ. Крок третій. Лікар призначить тобі препарати. Щоб побороти вірус, почни їх прийом протягом 72 годин після контакту. Не бійся звертатися за допомогою. Це конфіденційно та безкоштовно. Будь у курсі, будь захищена.